раз диван все меньше и меньше. А Юлька все больше и больше. Ну? Капец. Все, вмостилася? Да. Спим? Угу. На добраніч. На добраніч. Коля! О, Господи! Ой-о! Що? О, Галя, ти що робиш? О! Я прокидаюся, на мене щось щокасте дивиться. Кошмар який. Коля, ти чув? Що? Наче бахнуло. Що бахнуло? Щось бахнуло. Як бахнуло? Отак, Коля! То, може, твої труселя упали? Коля, ніфіга не смішно. Я тобі кажу, щось десь бахнуло. Що саме бахнуло? Ну, я що знаю? Може, кінжал. Може, калібрі. Може, кортик. Або це, як його, Іскандер. Іскандер? Думаєш, то був він? Галя, спи, я тебе благаю. Коля, який спи? Я кажу, подивись, що там пишуть. Нічого. Коля, а нічого, що ти подивився виключений телефон? Галя, ну отут напишуть тобі. Щось десь бахнуло. І що? Що ти після того будеш робити? Лягу спати. То й спи. Коль, ну серйозно, ну подивись. Тривогу об'явили. Ні, не об'явили. Коля, це може в місті не об'явили, а по області може об'явили. Галя, єдине місце, де об'явили тривогу, це наше з тобою ліжко. Спи. Коля, я кажу, вставай, пішли в бомбосховище. Чого? Бо щось бахнуло. Ну що, що, що бахнуло? Ну я що знаю, може компот. Господи. Який компот? Вишневий. То біжи, подивись. Коля, мені страшно. Чого? А раптом, як вчора, я заходжу в ту кладовку, а там банка з огірками. Так мені прийшлось і кладовку вимивати, чи труселя стирати. Ага. Господи, ну на що я за ті огірки згадала, а? Як жрати захотілося. Ой, Коль. А. Коль, ти їсти хочеш? Ні. А мене? Що тебе? Мене хочеш? М? З'їсти? Коль, ти що дурненький, а? Ти що не розумієш, до чого я, ну? Розумію. Що ти зрозумів? То в тебе в голові щось бахнуло, в тебе туди прильот. От ти, Коля, не пробиваємо, спи давай. Алло, Наташа, що ти спиш? Та знаю, що друга година ночі. Чуєш, ти чула, що щось бахнуло? Я кажу, ти чула, що щось бахнуло? Не чула, да? Що ти кажеш, Наташа? Зараз чуєш? Господи, Наташа, ану біжи на балкон. Так, ну що ти їх бачиш? Не бачиш? Тільки чуєш, да? Наташа, Наташа, мігав на кришу! Давай, я почекаю. Що, ти вийшла? Молодець. Що ти кажеш? Тобі страшно? Наташа, звісно, страшно, ти ж на криші. Я б взагалі туди ніколи не виперлася, ти, Наташа, сміла я, молодець. Так, ну що, ти їх бачиш? Не бачиш, да? Тільки чуєш. Наташа, я тебе прошу, тільки не збивай їх. Домовились? Наташа? Наташа, секундочку. Наташа, відміна повітряної тривоги. Це мій дрон. Не повіриш, я навіть мужиків в дворі прозвали. Коля Шахіт. Наливай. Спи давай.
А, Наташа, і ти спи, давай. Коля? Коля, щось підозріло тихо стало. Тому що це третя година ночі, і всі вже сплять, а? Ні, Коля, я відчуваю, зараз, мабуть, де щось як бахне. Відчуваю, я свою серйозно тобі кажу, Коля. То не бахнуло, то трахнуло. Ага. Ну спи, Коля, давай. Чуєш? Так це ж над нами, сусіди наші. Светка со Стасиком, а? Ні. От Стасик, да? От молодець, який темп взяв. Ва. Прям як ми в молодості, да, Коля? Молодець. Не чекай. Так Светка ж в Польщі. Ну, Стасик, ну щас я тобі устрою. Алло, Света, що ти спиш? То прокидайся. Лише що вставай, значить твій Стасик привів до вас додому якусь курочку і такий, то в четві підтушок. Що ж? Що ти кажеш? Що ви квартиру місяць назад продали? І не поставились? Спи давай. І на добраніч, Света. Господи, як невдобно получилось. Коля. Коля, от ти спиш, а хтось, бачиш, не спить. Хтось дружину свою любить. Ой, як любить. Ех. Що, серйозно? Давай. Що мовила? Давай, на бочок повертайся. Давай. Коля, секундочку. Ух ти моя коняка. Давай. Готова? Можна, Коля, давай. Готова, кажу. Давай, Коля. Коля, це що, все? Я думаю, що на роботі. Коля, ну ти гаїст, я тобі кажу, а? Ну, що ж я за тебе тільки заміж вийшла? Ага. Достав мене, спи давай! Ага. Алло, Катя, що ти спиш? А коли ти тоді стираєш? У вас що, світло не виключають? А, ви купили генератор? Ну, понятно. Слухай, ти чула, що щось бахнуло? Я кажу, щось бахнуло, ти чула? Катя, я кажу, щось бахнуло! Та виключи ти свій генератор, дура! А, тобто дура ти почула? Ти диви, трубку вона кинула, психована якась, да, Коля? Ти диви, як купила генератор, так почувствувала себе королевою. Прям королева бензоколонки, да, Коля? Коля, ти що спиш? Коля, як ти спиш? Да, нормально, дякуючи ЗСУ. А ти в мене панікерша. Чуєш, я панікерша? Цей тут спить, воно там бахкає. Нам, може, вже треба бігти в коридор, може, в бомбосховище, може, взагалі треба в Польщу уїхати і не з'являти. Галя! Ну, якого панікує, ти мені не даєш спати? Мені на роботу! Через 3 дні! Ти спи давай, достав мене! Не сплю! А як ти думаєш, з Білорусі підуть? Підуть. А куди? Все за російським воєнним кораблем. Тобто на південь? Тобто нахрен! І ти зараз туди підеш? На південь? Трохи далі! Коля, я серйозно, воно там щось бахкає, а ти тут спиш, ну так. Як так можна? Чуєш, я зараз стану, піду в холодильник, візьму пляшку, як бахну, я так набахаюся, тобі скажу. А ти, Коля, лишайся в тому холодильнику, достав мене! Так. На добраніч, Коля! Коняка. Коля, прокидайся! Коля, ховайся! Коля, амігопровід перебили! Коля, в телеграм-каналі правду писали! Все, Коленька, це капець! Коля, я люблю тебе!
гороховий супчик бахнув. Тобто, це ти із своєї шахти тут калібри запускаєш всю ніч? Так, Коля, а ну перегрупіруйся із нашої спальні прямиком в кладову, поки не закінчиться цей військовий стан. Це до якого часу? Поки цей супчик гороховий з тебе не вийде. Так, все, я пішов спати в гараж. Все.